До кінотеатру «Мир» на вечір, присвячений пам'яті Валерія Доценка-молодшого, прийшли його рідні, однокласники, вчителі та знайомі. Ініціатори проведення такого заходу – красноармійська молодь. Діти з громадської організації «Капітошка плюс». Просто якби Валерій Доценка-младший, він прославив весь Дмитров і в своєму віці достиг того, чого не можуть достигнути багато і до 40 років, до 30. Батько Валерія, Валерій Доценко-старший, поділився своїми спогадами про хлопчика, яким він був сином, братом та внуком. Завжди життєрадісний юнак встигав і тренуватися, і гарно навчатися в школі, і допомагати мамі по господарству. А головне, зізнався батько талановитого спортсмена, що він був для сина не тільки тренером, а в першу чергу справжнім другом. Многие не знают это про те отношения между мной и сыном, которые сложились, которыми которые не описать, и я думаю, позавидует каждый отец таких отношений с ребенком, взаимопонимания, честности, никакой лени по отношению к помощи друг другу. Чоловіку тяжко усвідомлювати, що сина вже немає. Він і досі не може збагнути, у чому була помилка Валери. Чому так сталося? Адже Валерій старший з самого початку, посадивши сина за кермо мотоциклу, в першу чергу думав про його безпеку. Ніколи не економив на спецодязі та захисних матеріалах. Сьогодні тренер не впевнений, що після такої втрати зможе продовжувати тренувати дітлахів. На вечір присвячений пам'яті спортсмена приїхав із Запоріжжя і його найкращий товариш, з яким останні роки вони разом їздили на змагання. Ми неоднократно виїжджали з ним на гонки, плотно дружили, навіть несмотря на те, що ми живемо в різних містах, ми з ним созванювалися. Коли я приїжджав к нему, или он ко мне, ми гуляли. З ним було дуже весело, він був хорошим, дуже хорошим другом. Валерій Доценко за свої 13 років досягнув таких вершин, які не під силу деяким мотогонщикам і у 30. В його колекції більше 120 кубків та медалей. Він неодноразово був чемпіоном України з мотокросу, а у 2009-му став бронзовим призером чемпіонату Європи. В кінотеатрі «Мир» однокласники та знайомі читали вірші та виконували музичні композиції, які вони присвятили юному талановитому спортсмену.